В сучасному світі вже всі звикли, що техніка – це витратний матеріал. Смартфон працює 3 роки, колонка 5, автомобіль максимум 10. Але були інші часи та інші тенденції. І сьогодні ми розповімо про той чудовий період, коли техніка створювалась на десятиліття. В 1956 році Philips створили щось таке, що заперечувало саму ідею часу. Це Philips FX995A. Це не просто радіо, це ніким в Європі не перевершена досконалість. Об'єкт, який у Philips офіційно вважали своїм абсолютним піком. Подивіться на цей корпус, це не меблі, це музичний кабінет. Використано рідкісний горіховий шпон. Зверніть увагу на симетрію малюнка. Майстри підбирали листи шпону так, щоб візерунок лівої сторони дзеркально повторював правий. Це називається букметчинг. Книжкова розкладка. І тут воно виконано на рівні кращих роялів Steinway. 10 шарів лаку створюють ефект глибини. Здається, що рука занурюється в дерево. Апарат важить близько 50 кг. Це моноліт. Кожна лінія корпусу від латунних до дерев'яних вставок на фронтальній панелі підпорядкована законом акустики, щоб дерево резонувало разом з музикою. А ще зверніть увагу на цей дивовижний механізм синхронного відкривання фронтальної та верхньої кришок, за якими приховані шкала та органи керування одного з самих досконалих радіоприймачів того часу. А також відкривається доступ до програвача грамплатівок. Це перше радіо в наших оглядах, яке одночасно заслуговує на 2 почесні титули. Не тільки самого красивого радіо світу, але, без перебільшення, одного з самих технічно досконалих. Під цим розкішним шпоном інженерне божевілля. 17 вакуумних радіоламп. В той час, як звичайні радіо мали 5 або 6. 5 динаміків, включно з величезним низькочастотним сабвуфером. Але головною фішкою цієї системи був двохполосний підсилювач з двохполосною акустичною системою. Саме те, чим зараз так хизуються сучасні аудіофіли і вважають недосяжною вершиною якості звучання. І скажіть їм хтось, що вони запізнились як мінімум на 70 років. Це була перша справжня hi-fi система, загорнута в один корпус. А ще тут реалізовано те, що сьогодні здається магією. Мотор-тюнінг. Коли ви натискаєте кнопку пошуку станції, ручка налаштування починає обертатися сама, а стрілка рухатися по шкалі. Всередині вмонтовано 3 електродвигуни, один з яких приводить в рух систему автоматичного або ручного налаштування на станції, другий перемикає діапазони, а третій дистанційно керує гучністю. І всі 3 задіяні як в автоматичних режимах роботи, так і при керуванні з пульта дистанційного керування. Це Tesla 1955 року. Результат. Philips не просто грає. Він створює фізичну присутність оркестру в кімнаті. Nagyon zenésznék ezen a hétvégén is sok helyen szórakoztatják közönségüket. Pénteken Open Swing a fővárosban lép fel, a Honey Beast Szegeden, a
Spikar då på källartaket när de andra står och ser. Du får gärna kvickra i vårt fred. Kom och följ med hem till mig. Kom och följ med mig och mormor. Börja ut vår kärlek. Чому Philips FX 995A вважається найкращим радіо? Бо це була точка неповернення. Після нього почалася ера транзисторів, пластику та здешевлення. Philips склали в цю модель все, що знали про фізику звуку та обробку дерева. Це був їхній маніфест досконалості. Ціна FX 995 тоді дорівнювала ціні невеликого автомобіля. Сьогодні такі речі – це не техніка, це портали в час, коли краса була обов'язковою умовою інженерії. Philips FX 995 – не тільки найкрасивіше радіо, яке коли-небудь бачив світ. Можливо, що воно ще і саме досконале, та навіть найкраще, яке він коли-небудь чув. Дякуємо за перегляд. Якщо відео вам сподобалось, будь ласка, поставте лайк, прокоментуйте, підпишіться. До зустрічі наступного тижня.